Це живописні твори, які зберігалися у фондах історичного музею і які були відреставровані студентами нашого Кам'янець-Подільського університету. Загалом будуть іконописні роботи і дві роботи Жудіна. Під час захисту роботи можна буде побачити, потім роботи будуть забрані у фонди, їх будуть вдягати в рами. І вже коли буде формуватися наступна виставка, куди вони потраплять, чи в іконописний зал, чи в зал портретів.